честі Героїв Небесної Сотні музей становлення української нації провів для учасників бойових дій та їх сімей оглядову екскурсію. Відвідувачам показали всю історію нашого державотворення. Самі експозиції побудовані в форматі 5D, тобто людина повністю занурює у реальність. Вони бачать і саму постать, і її оточення, і тематику з головним посилом. І заради того, що вони ще більше занурилися в ту епоху, ми супроводжуємо це звуками та запахами. Такий формат вивчення історії відвідувачам до вподоби. Дуже цікаво описані події, навіть є те, чого я ще в школі ніколи не чула і не читала. Шалена деталізація воскових фігур. Справді, мабуть, ніколи такого не зустрічала. Чудові враження, сподобалось. Я вже була один раз, провела сім'ю свою. Серед відвідувачів музею – учасник бойових дій на сході України кіборг Андрій Шараскін. Чоловік в мирному житті був актором і театральним режисером. Коли почалася війна, не зміг залишатися осторонь, записався у добровольці та став командиром бойової роти. Захищав Донецький аеропорт. За бойові заслуги перед батьківщиною кіборг Андрій Шараскін на одній із воскових експозицій музею розповідає нам, що на війні було найстрашніше. Найважче було усвідомити, що якщо ти загинеш, то твоїм рідним і близьким будуть телефонувати. Такі випадки були з тої сторони, їх тероризувати, морально тероризувати. В нас був один день. В жовтні, якраз коли ми отримали інформацію про те, що будуть підходити Буратіно, термобаричні заряди, які випалюють кисень і таке інше, він витягує кисень зі всіх щілин. Захисник каже, що незважаючи на небезпеку, українці проявили неймовірну хоробрість та героїзм в захисті Донецького аеропорту. І те, що в музейній експозиції цій драматичній сторінці української історії відведено цілу локацію, вважає потрібною. Нині по всій Україні тривають пам'ятні заходи до Дня Героїв Небесної Сотні. Люди згадують героїв, приносять їм шану за те, що ціною життя вибороли мирне небо над нашими головами.